Творчих людей золотого віку об'єднало жагуче бажання не сидіти вдома біля вікна, а співати і танцювати. Так в місті утворився аматорський вокальний колектив «Забава». Їх девіз «Забавляємося самі та радуємо всіх навкруги». Підтвердження цьому життєвому кредо став творчий вечір на гостини до «Забави», який відбувся у приміщенні, що рішенням відділу культури виділили колективу для репетицій. Чимало друзів зібрали вони, аби наочно продемонструвати, як на пенсії можна втілювати свої дитячі мрії, амбіції та творчі ідеї. Переважна більшість колективу – жінки, та є в їх квітнику й чоловіки. Музичний керівник Анатолій Котельницький та баяніст Микола, якого вони звуть «Мандруючий Манострель». Ідейний натхненник і художній керівник Наталія Лихобабіна представила гостям кожну з учасниць. За кожною з них закріплена своя особлива роль у колективі. Одна фотографує, інша створює наряди. Обов'язки розподілено відповідно до хисту учасниць. Та головне, що для кожної з них колектив «Забава» став другою родиною і справжньою віддушиною для душі. Творчий вечір подарував гостям колективу масу приємних вражень. Пісенні та прозові номери супроводжували оплески та щирі посмішки слухачів. А вже по завершенню міні-концерту учасники приймали вітання від тих, хто завітав цього дня на гостини до «Забави». Хочеться привітати наш такий запальний гурт «Забава», що вони зініціювали, а відділ культури підтримав такий прекрасний творчий простір. Я думаю, що вам тут буде тепло і затишно. Тепло і затишно для творчості. Бо дійсно цей простір для людей 50+. От, і ви сьогодні розповідали, як дійсно зараз часу багато для здійснення ваших мрій. І в пісні, і в творчості, і в виставках, і в фотовиставках. Тобто, ну, як кажуть, неосяжний простір ваших фантазій, і хай вони обов'язково здійсняться. Я думаю, що чим більше у нас буде таких гуртів запальних, які до себе долучають активних славучан,
і гостей міста, тим буде краще. Долучаємось до всіх теплих вітань, що звучали на адресу колективу цього дня. А від себе бажаємо процвітання колективу та творчості на многі літа.